Добрий ранок, шановні брати та сестри. Мене звати пастор Сергій Тітерс. Сьогодні ми розглянемо, як навіть у найтемніші моменти життя, перебуваючи поруч з Ісусом, ми можемо знайти надію, прощення та нове життя. Я б хотів поділитися з вами словом, яке записано в Євангелії від Івана 19:18, де розп'яли його з ним двох інших, з одного та з другого боку, а Ісуса посередини. Хрест Ісуса стояв на горі Голгофі, між двох інших хрестів, на яких висіли розбійники. Один із розп'ятих злочинців лихословив його, кажучи: «Хіба ти не Христос? Спаси себе і нас!» А другий обізвався і, докоряючи йому, сказав: «Чи ти не боїшся Бога, коли і сам на таке засуджене? Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили. Він же нічого поганого не зробив». І додав: «Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє». А він сказав йому: «Запевнюю тебе, сьогодні ти будеш зі мною в раю». Розбійник, який вчинив злочин і був гідний смерті на хресті, після свого прохання отримав порятунок, тому що визнав Ісуса Господом і в серце повірив, що Він – Син Божий у Царстві Небесному. Нехай ця історія нагадує нам, що Господь завжди поруч і готовий простити кожного, хто щиро звертається до Нього. Амінь.